Ця жінка приховувала обличчя від телекамер майже 3 роки. Її підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень та катуванні прийомного сина, якого вилучили з родини після того, як він потрапив до лікарні з важкими опіками та слідами побиття. Справа у суді майже 2 роки, а під опікою Наталії залишається 9 дітей, 6 власних та 3 прийомних. Це той самий Миколка Лакатош. Йому вже 12, і нині він мешкає у Перечинській школі-інтернат. Він усміхнений, грайливий, але зовсім не довіряє дорослим. Про життя у родині з мамою і татом, на відміну від усіх інших дітей, які перебувають тут, не хоче навіть чути. А на запитання про його прийомну сім'ю закривається і повертається спиною, задираючи до гори майку. Це у тебе від чого шрамчик? Била. Вішалкою і той рівно. Хлопець розповідає, після смерті батьків з 4 сестрами потрапили в інтернат. Усіх їх всиновили і вони переїхали у новий дім. Та ставлення до нього та молодшої сестри Тіни було найгіршим. Я пам'ятаю, коли вона мене гарячою ложкою і тут на спині, і тут на ноги теж попечена. І там лишилися твої сестрички? А вона ще їх там п'є. Його улюблена вчителька і друг Уляна Павліш розповідає, коли хлопець повернувся з прийомної сім'ї, не хотів ні з ким розмовляти. І боявся митися у теплій воді. Коли вечором я його купала, він казав, будь ласка, не давайте гарячу воду. Напевно, ще були асоціації з чимось таким неприємним. Розповідав, що хліб з водою йому давали. Для мене таке почути, то просто жахливо. З Миколою щодня працює психолог. Каже, моральна травма дуже глибока і повністю не загоїться ніколи. До сих пір ми розмовляємо, з ним ведуться бесіди. Дитина потрохи, звичайно, відкривається, але до кінця він ще не відкрився. Тобто дитина все одно ще не довіряє дорослим. Натомість прийомна мама Миколи, яку підозрюють у знущанні над хлопчиком, переконує, його не торкалась. Щоправда, про деталі того дня, коли Миколу забрали в лікарню, говорити відмовляється. На даний момент відбувається розслідування, так само звинувачення в мою сторону, хоча я цього не робила, тому що в той момент я мала такий шанс і віддати всіх відразу, і забути за це. Але я, якщо я права, я буду стояти до свого до кінця. Іде зараз слідство, і будемо доходити до кінця слідства, а потім будемо говорити вже далі з вами. Каже, за півроку після того, як хлопця вилучили з сім'ї, віддала у сиротинець і маленьку Тіну. Мовляв, з нею та Миколою було найскладніше. Я справилась би з ним, тому що я виходила на істину путь з ним, не були з ним розмови. Він мені завжди казав, мамо, да. Кажу, добре, я буду чемний. Було неодноразово, що він тікав з уроків, його ловили за руку вже на вулиці. Скакав по партах, зривав уроки, в столові робив чудо. Як маю я виховувати, коли суспільство лізе в мою сім'ю? У вихованні використовуєте силу? Ні. Я максимум можу кричати, голосно кричати. Зараз ця справа перебуває на розгляді в Ужгородському міськрайонному суді. Усе затягується через неявку представників то однієї, то іншої сторони. Протягом року з 15 засідань відбулось лише кілька. Неявка прокурора у зв'язку з перебуванням у відрядженні або відпустці. Також це було з причин, наприклад, що суддя був зайнятий в іншому судовому засіданні. Для розгляду невідкладних справ вже були допитані сам потерпілий, це підопічний даної опікунки. Обвинуваченої. Поки триває слідство, у міській службі у справах дітей від коментарів відмовляються. Пояснюють, поки суд не визнає жінку винною, забирати інших 3 дітей нема підстав. Натомість волонтери переконані, це бездіяльність, адже факти зафіксовані, а випадок може повторитись. Дивно і обідно, що до сих пір за 3 роки нічого не змінилося. Мама, яка одного разу побила одну дитину, яка скалічила другу дитину, вона однозначно має бути позбавлена батьківських прав. Минулого тижня з'явилася ще одна приголомшлива інформація щодо цієї родини. Мовляв, старший син Наталії розбещував одну з прийомних дівчат, якій всього 13 років, і хизувався цим перед друзями. Натомість Наталія каже, доньки пройшли всі необхідні обстеження і переконує, це наклеп, який сильно травмував дівчат. В даний момент несуть брехню про мого старшого сина. Діти мої приходять плачучи, знову-таки їх травмують по школі, навіть попри те все, що вчителі говорять з дітьми.
класні керівники, психолог, директор. Але ми, дівчата, знову-таки прийшли. І, мамо, нас вже в класі ображають, що ми така є сім'я, що ми є цигани, що ти нас б'єш. Але це, каже, є неправда, і тому діти плачуть. Провадження розпочато за частину 4 статті 152 «Зґвалтування щодо малолітньої особи». Ми заслуховували думку всіх фахівців, і медиків, і психологів. Було попередньо прийнято рішення про непідтвердження. Проте прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру. Зараз Ужгородська прокуратура перевіряє факти щодо можливого розбещення дівчат. А вже 28 лютого відбудеться чергове судове засідання у справі Миколки Лакатоша. На слухання зі сторони обвинувачення повинні з'явитися 29 свідків. Олександра Туранова, Назарій Буц, Сіріус Ньюс.